Вітаю на каналі Fireways. В цьому випуску я розкажу про Powerbank Gelias Edge Pro ємністю на 20 тисяч мАч. Замовляв даний Powerbank в інтернет-магазині Розетка в 2022 році. На жаль, цю УМБ вже зняли з виробництва, тож, на жаль, її купити не вийде, але посилання все рівно залишу в описі. Користуюся цим павербанком вже 3 роки і без жодних нарікань на нього. По зовнішньому вигляді все дуже просто і красиво. На передній панелі павербанка внизу розміщений логотип Gelias, а у верхній частині розміщений цифровий екранчик, на якому заряд павербанка показується у відсотках, а крім цього ще показується вхідна і вихідна напруга. На боковій нижній панелі розміщена коротка інформація про порти на цьому павербанку. А от на верхній боковій панелі розміщені два USB-порта для заряджання мультимедійних пристроїв і два порта типу microUSB, а також порт USB Type-C. Ці порти призначені для зарядки самого павербанка, а також присутня кнопка живлення. А тепер по характеристиках і комплектації. Цей павербанк має власну упаковку, в якій є сам павербанк і USB-шнур. На рахунок характеристик. Тип акумулятора літій полімерний, ємність 20 тисяч мА, матеріал корпуса метал і пластик, присутній дисплей, захист від стрибків напруги, захист від короткого замикання, кількість USB-портів 2, присутні порти типу Type-C і microUSB, призначення для мультимедійних пристроїв, функції заряджання Power Delivery, вихідна напруга 5, 9, 12 вольт, вихідна сила струму 1,5, 2, 3 ампера, розміри 75 х 165 х 21 мм, вага 480 грам, колір сірий, країна-виробник Китай і гарантія 12 місяців. Ну а тепер я добавлю від себе. Користуюся цим павербанком активно і по сьогоднішній день. Працює він в мене досить добре, без ніяких перебоїв і нюансів. Всі порти робочі. Тож він як і сам заряджається досить добре, так і швидко і чудово заряджає гаджети, а також різні мультимедійні пристрої. Але все ж таки є один незначний нюанс. А саме, павербанк повністю вирубається, коли на цифровому дисплеї показано 33%, або ж нижче 30%. Він дуже швидко їх скидає і перестрибує по декілька процентів. Але це може бути пов'язано з тим, що за 3 роки я його ні разу не розряджав нижче 50%. Тому через це він себе так поводить. А також я декілька разів тестував, скільки йому потрібно часу від повної розрядки і до повної зарядки, від 0% і до 100%, в середньому він заряджається за 4 години і 20 хвилин. А на рахунок кнопки живлення, то вона слугує для включення цифрового дисплея. Ну і за такий довгий час користування не обійшлося без його падіння. Але з ним через це нічого не сталося і працює він досить добре. А тепер по плюсах і мінусах. З мінусів саме перші це відносно близьке розміщення USB-портів одне до одного. І наприклад, коли я підключаю модемку, то вона частково перекриває другий USB-порт. І через це підключити якийсь другий девайс вже не вийде. Ну і другий мінус це нюанс з просадкою процентів заряду павербанка нижче 30 одиниць. По плюсах, то саме перше це його немала ємність, другий плюс швидка зарядка пристроїв, третій плюс це цифровий дисплей, четвертий плюс досить таки хороша і надійна якість, і п'ятий плюс це в цілому стабільна робота всього павербанка. Отже, це в цілому досить таки хороший, надійний, якісний і стабільний павербанк, який повністю покриває мої потреби. І навіть не зважаючи на цих два незначних мінуси. А на цьому в мене все, тому для кого це відео було корисним, по бажанню можете підписатися на канал і зробити любу дію під відео для подальшого просування каналу.